10 секунд, прошу, там, щоб ми встигли. Інвесторів, які хочуть вкладати гроші в інфраструктуру, щоб не відбулося так, як в Затоці з естонським інвестором. Це дуже коротко. Наш комітет з питань сім'ї... Дякую. Запрошую до співдоповіді президента Грузії, голову Одеської обласної державної адміністрації Міхаїла Саакашвілі. Вітаю вас всіх. Це для мене такий перший досвід виступу на парламентських слуханнях в Раді. Я ніколи ще не був на цій трибуні, і я дякую, що мене запросили. Але ця тема туризму, вона для мене дуже знайома, і вона дуже важлива, тому що для узнаваемості країни вона має рішаюче значення. Як-то на Національній Раді реформ тут у нас був спор, і я сказав, а як поповнити бюджет України? Я сказав, чому його не поповнити туризмом? И меня половина зала обсмеяла. Один из руководителей страны мне сказал, ты что думаешь, что у нас есть потенциал туризма? И причем это он не шутил, он действительно так думал, что у нас в Украине нет потенциала для туризма. На самом деле для победы нашей общей команды Украины туризм имеет решающее значение. Вы прекрасно знаете, как позиционировали во время Евро Украину люди, типа тогдашнее правительство. Запомните букву Ю. Буква Ю – это есть Украина. И не надо всю Украину никто не запомнит, но Ю запомните. Ю – это это, Ю – то и так далее. Или то, что мы сейчас… Мы потом Украину узнали как страну жертву агрессии, где сбивают самолеты. Сейчас Украину, мы в Нидерландах последние, поэтому мы далеко не ушли. Мы продаем, что мы выглядим как вы. У нас тоже есть маленькие дети, у которых голубые глаза и светлые волосы. Поэтому за это нужно голосовать. Но этого недостаточно. Это неправильно, это не позиционирует страну так, как нужно. Страну надо позиционировать. Грузия, когда мы начинали, вообще никто про нее не знал. Те, кто про нее знал, мы имели ужасающую репутацию. У нас было 100 тысяч визитеров, или там 200 тысяч, я еще не помню, но мизерное количество. Это в основном были грузины, которые тогда ездили по стране. Я хочу, чтобы график показали, как рос туризм. У вас есть график? Где на экране? Значит, у нас было, мы начинали где-то 200 тысяч, и к концу моего президентства, там это не до конца точная цифра, к концу моего президентства, к концу 2013 года было 5 миллионов, где-то 400, 5 миллионов 600, и вот видите, график как рос. И как он рос? И он рос, потому что мы стали сами для себя открывать свою страну. Маленькая страна, 10 раз меньше, чем Украина. Я начал ездить и открывать много новых мест. Я открыл какой-то, например, вместе, они существовали, но я открыл для страны, я открыл горные пещеры. Как я их открыл? Например, я хочу, чтобы показали заседание, как мы проводили заседание правительства. Есть эта фотография? Заседание правительства, где мы сидим, там в пещере. Вот, заседание грузинского правительства. Ее никто не знал, все узнали, потому что были острые вопросы, прямой репортаж из пещеры, сталактиты, сталагмиты, следы динозавров, там много динозавров полегло, там из их костей сделаны тоже стены, там, и это стало мировым брендом после этого, через некоторое время. Или второй, или мы строили, например, когда мы начали развивать, покажите следующее состояние правительства. На крыше гостиницы «Батуми», первая гостиница, которую мы строили, прямой репортаж. И, значит, мы это делали вот тоже на крыше гостиницы или там в молодежном лагере. Есть у вас третья фотография? Ну, третья фотография должна быть, когда я в шортах, и остальные тоже в шортах. Вы можете представить правительство Украины в шортах на пляже, проводящее заседание? А напрасно. Напрасно, потому что у нас на Тарбунарах 50 километров самого лучшего оставшегося пляжа в Европе. И все, во-первых, никто в этом треугольнике Печерском про него не знает. Всем на это плевать.
И там эти пляжи отданы местным сельсоветам, где просто обычно это не сельсоветы, это ворсоветы, где сидят просто вор на воле сидит, воров погоняет. Единственная причина, почему не растащили это пока что на своей даче, на даче там судей и депутатов, то, что туда нет дорог. Это спасает эти пляжи. И реальность такова, что когда мы говорим, и я очень благодарен Ане, потому что она сделала чудо, что и с помощью Артура и других, что реально эта тема поднялась. Украина имеет сногсшибательнейший потенциал туризма. Чем больше я езжу, я сейчас очень много езжу, я вижу, какой потенциал. Город Чиновцы, покажите, эти города, ну, все знают. Город Чиновцы – один из самых интересных городов в мире, без всякого преувеличения. И я вам скажу, этот город, туда невозможно добраться по дороге, там нет аэропорта. Как говорят английские, не функционирует. Аэропорт не функционирует. И, значит, дороги, какие все мы знаем. Значит, и реальная ситуация такая. Выделены деньги на центр города, обшарпаны. То есть деньги тоже украдены. И туда должно приезжать, как минимум, по моим подсчетам, 2-3-4 миллиона европейцев в год. Где эти люди? Их нет. Грузия, еще раз говорю, была воюющей страной все это время. Все время были провокации, ужас. А у нас бум туризма начался после российского вторжения в 2008 году. Реально тогда начался бум туризма. У нас тогда, и почему мы приняли философское решение. Или мы жалуемся всему миру, что нас оккупировали, нас угнетают, нас стреляют. Или мы вообще замалчиваем эти факты и только говорим о позитивной стороне Грузии. Говорим о... И этот философский... Или мы ориентируемся на будущее, или мы думаем все как-то вот как быть выглядеть очень жалкими жертвой агрессии. А этих жертв столько в мире, они всем надоели. Маленькая Грузия, даже большая Украина от нее устают. Если чего-то позитивного и другого не предложить. Поэтому, когда у нас есть Львов, когда у нас есть Чиновцы, когда у нас есть Одесса, когда у нас есть, да просто надо мыслить в комплексе. Есть Киев, есть рядом с Киевом родной город Анны Чинигов, есть Полтава. Это такой комплекс. Потому что из Киева можно дейтур сделать с Полтавы очень много. Но для этого нужно взять центр Полтавы, и он, кстати, неплохо сохранится, но гораздо лучше можно сделать. Я вам скажу, в Грузии мы выдумывали центры старых городов. Их не было. Мы взяли маленькое спящее горное население Цигнаги, и я сказал, давай вообще построим новый город на этих холмах, но он выглядит как город 16 века, все забыли, что он там не стоит 16 века. Назовем его городом любви, что там можно жениться круглые сутки. И повалили люди, и пофиг, им хотелось верить, что он 16 века там стоит, и всегда там женились 24 часа. И это надо, а здесь это есть. Мне правильно сказал один мой украинский друг, когда мы развивали, вот это Сигнаги, вот, кстати, вот этот красный крыш, ничего этого не было вообще. Там были ужасные, захудалые советский совхоз, люди, которые сбегали, стоимость квартир возросла, и домов ровно 100 раз. Ровно 100 раз. В результате развития. Что приносит турист, к тому слову? И то же самое и от Сигнаги. Покажите Батуми, пожалуйста. Ну вот, Батуми же, на самом деле, Батуми был почти БКД, ПГТ перед развитием. Захудалый маленький городишко в советское время, никто его не развивал. И как мы сделали? Мы сделали все очень просто. Мы поверили, что там есть перспектива, и мы сделали public-private partnership, то есть мы говорили бизнес, вот мы проводим дороги, мы меняем канализацию полностью, мы все делаем, мы даем вам бесплатно землю, бесплатно. Хотите строить 65-этажную гостиницу, бесплатно, еще деньги мы доплатим. Хотите там строить маленькую, просто бесплатно. Хотите забрать это место, заплатите этому жителю, откройте ресторан на втором-третьем этаже, постройте ему дом, пусть он живет на втором-третьем этаже, потому что он жил там в бараках, на болоте. Надо иметь государственную политику. А что такое государственная политика? Это когда ты сам веришь в свою страну, сам любишь ее. Почему, когда мы сами излучали, что мы страну любим? Где украинская элита отдыхает? Она отдыхает, допустим, в Затоке, которая в ужасном состоянии. Конечно, практически нет, если сказать. Те, которые серьезные, они там не отдыхают, давайте скажем честно. Они выдумывают разные способы, чтобы отдохнуть где-нибудь ужасном, скучном, мерзком Монако, правда. И это так, потому что что там Монако делать? Кроме того, что смотреть на одни и те же приевшие рожи, правда. И я хорошо помню, когда я привез принца Альберта Батуми,
Ну, я по многим местам в Грузии поездил, он просто сел в 9 вечера на главной площади пьяцу, которую я придумал за 3 года до этого, с нуля построил, я как будто она тоже стояла там с 15 века, и он там сидел до 6 утра, и попил вино, и никуда не хотел уходить. И это и намного интереснее потом, чем Монако, я его понимаю. И мы построили все такое, что нам неинтересно было никуда ездить. И оттуда, и когда мы сами поверили, что в стране есть перспектива, так надо это делать. Надо делать, я что бы сделал сейчас? Я, во-первых, объявил туристические зоны. Например, центр Одессы. Центр Одессы – это мировое наследие. Он попал в руки абсолютных вандерлоков. Мэр Одессы выбирается постоянно с одного участка в Одессе, это Котовск, где специфическое это электоральное поле. Они его выбирают, и они методично разрушают центр Одессы. Покажите дом Русова, например. Разрушен. Но это мировое сокровище. Это не может быть в руках какого-нибудь местного тарпана, какого-нибудь жулика-девелопера и какого-нибудь бандерлога из местного ворсовета. Они этим распоряжаются. Надо объявить туристические зоны, изъять у них это имущество однозначно. Но для этого нужно иметь правительство Киева, которое захочет это делать. Изъять пляжи у сельсоветов. Там им нечего делать. И правительство изъять и это, и это, Каменец-Подольский. Каменец-Подольский – мировое сокровище. 80 километров от Чиновцов. Это один комплекс. И взять центр Чиновцов, и взять Каменец-Подольский, и взять Белгород-Днесовскую крепость, которую передали местным бандитским властям. Ну что они могут сделать с этой церковью? Покажите Рабат в Грузии, крепость. Рабат покажите. Вот этого ничего не было. Там были руины. Мы эту крепость выдумали, за 6 месяцев построили. Это большой туристический центр сейчас. А в Украине есть. Когда я строил эту крепость, я взял фотографию Белгород-Днесовской и копировал многие вещи. Здесь она настоящая, каждый камень настоящий. Многие вещи в мире выдуманы. Дубровник, например, кто был, на самом деле он и есть, вроде всегда был, на самом деле Тита его основного придумал. И так надо делать. Поэтому надо это имущество забрать, создать центральный орган и надо развивать. Надо ввести, например, на Одесские пляжи дороги. 50 километров пляжа, нет больше в Европе оставшихся пляжей. С таким сухим климатом летним, что нигде больше в Европе такого климата морского нет в течение 4-5 месяцев в году. Привезти туда дороги, окруженные виноградниками, привезти туда инвесторов и развить. И горный бизнес развить. Например, есть остров Змеиный. Все время мы боимся, их отнимут или не отнимут, высадятся или не высадятся. Остров Змеиный надо просто сделать большим игровым центром. Построить гостиницу на 600 номеров. И сделать мировой бренд. Все будут знать, что вот в Черном море есть абсолютное чудо. Окруженное прекрасными пляжами, всякими. Запросто. Но для этого надо иметь политическую волю здесь. И просто тогда, если начать и развивать комплекс, треугольник Киев, Полтаву, Чернигов, Одесса и все эти пляжи. Чиновцы, Каменец-Подольский. Ну, Львов, естественно, со всеми делами. Закарпатье, я был в Закарпатье, вы знаете, что в Закарпатье не было ни одного украинского министра за последние несколько лет. И там есть, например, комплекс, сейчас я был, горный комплекс, который намного красиво выглядит, не стыдно об этом, то есть плохо об этом говорю, чем Боржоми. Боржоми все знают, это никто не знает. И реальность такова, что у Ужгородского аэропорта забрали лицензию, я долго об этом осуществлял с Киевом, никто правительство этим не интересовался. То есть люди запираются вот в этом треугольнике, извините, это здание банковое Грушевского, Кабмин, и за этим уже человек сюда попадает, больше его для него, они перестают, многие из них исчезают для остальной Украины, как в Приморском треугольнике, а Украина исчезает для них. И чтобы развиваться, надо просто иметь сильную волю и видение. Надо верить, что это возможно. А Украине это 100% возможно. Надо любить свою страну, потому что без любви такие вещи не делаются. Надо самому хотеть отдохнуть где-то под Каролино-Бургасом, а не там в очередную там, поездку на яхте вырваться и смотреть, чтобы никто не фотографировал какой-нибудь сайт украинский. Надо хотеть туда поехать. Надо любить, вот, ощущать свою землю. И тогда... Никто ее у нас не заберет, потому что когда ты сам любишь, и когда ты вот эти все, это, тогда все получается иначе. Знаете, просто у нас есть зона оккупации, сейчас нету, наверное, фотографии, она клей, но там 2 километра потрясающий пляж.
И мы этот пляж развивали каждый квадратный метр, гостиницы, инвестиции, военная зона. С каждой второй этажа гостиницы видны российские танки, которые стоят. Нас ничего не защищает. Там нет миротворцев, они в любой момент могут перейти. Вот философия наша. Мы все равно расстроили. На пустом месте никто не верит. А сейчас кто вкладывает деньги? Индусы, украинцы, русские, китайцы. Все вкладывают. Все поверили в вашу сумасшедшую. Видели, что второго этажа смотришь, и мы туда не смотрим. Да, танки. И это и есть концепция. И знаете, насколько дорога нам эта земля, что каждый раз мы у россиян отвоевали по 20 метров, 30 метров, наш пост передвигался, что еще 20 метров пляжа, 30 метров, а там дальше они оккупируют 200 километров в Абхазии. Украине гораздо больше территории, гораздо больше будущего. Единственная проблема – нет правительства. Вообще нет правительства, не то, что как... Есть все, кроме мозгов, у правительства. Поэтому у нас, надеюсь, когда-нибудь, не следующее правительство, извиняюсь, вот, если я проголосую в этом зале, это не будет. Прошу 30 секунд, завершуйте. Еще. Будет после этого уже, надеюсь, на нормальное правительство Украины, которое поверит в страну, которое будет ее любить и которое будет строить и развивать. Широ дякую. Дякую вам, пане президенте. Запрошую до виступу Андрія Вітренка, заступника міністра культури України, підготуватися Миколі Томенку. І дуже буду просити всіх дотримуватися регламенту у зв'язку із тим, що дуже є великий список бажаючих, охочих виступити. Дякую. Дякую. Шановна пані голово, шановні учасники парламентських слухань. Аналізуючи динаміку туристичної індустрії, хочу в першу чергу акцентувати увагу на потенціалі культурного туризму як найбільш популярного і найбільш масового виду туризму. У цій сфері Україна має безумовно потужний потенціал, як то глибинні народні традиції, давню історію, унікальну історико-культурну і природну заповідну спадщину. На території нашої держави загалом нараховується близько 130 тисяч пам'яток культурної спадщини. Найбільш визначні їх комплекси об'єднані у 63 історико-культурні заповідники, 18 яких з них національного значення. Київський Софійський собор, Києво-Печерська лавра, ансамбль історичного центру Києва, резиденція митрополітів Буковини – все це включено у список об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. Численні виставки, форуми, міжнародні фестивалі та конкурси, мистецькі заходи, які проводяться в Україні, мають значний потенціал залучення іноземних туристів. Українська культура користується попитом у світі і Європі, зокрема. Підтвердженням інтересу до України в галузі культури стало підписання угоди між урядом України і Європейською комісією програми про участь України в програмі «Креативна Європа», одній з найбільших програм Європейського Союзу у сфері культури і креативних індустрій, загальним обсягом фінансування в 1,5 мільярда євро. Ця програма вже набула чинності, і ми рухаємося в її реалізації. Участь українських культурних креативних діячі у програмі є, по-перше, важливим інструментом європейської інтеграції української культури, по-друге, що важливо, сприятиме підвищенню бізнесу європейських партнерів з культурним, відповідно, туристичним потенціалом України. З метою формування позитивного іміджу і забезпечення культурної присутності України в світі ми розробили і виступили з ініціативою створення Українського інституту. Головним завданням цієї інституції стане просування української культури, українських традицій у світі. Представлення цього законопроекту про Український інститут тут вже відбулося в Комітеті закордонних справ Верховної Ради. Основною мовою розвитку культурного туризму є не тільки історичний і культурний потенціал України, а й рівень забезпечення доступу до нього. У питаннях реформування і розвитку туристичної галузі важливо звертати увагу на успіхи інших держав у цій галузі. У європейських країнах культурну спадщину і культурний туризм розглядають як джерело сталого економічного і соціального розвитку. Інтеграція окремих пам'яток культурної спадщини в туристичну сітку стимулює затвердження окремих програм реставрації як важливих джерел фінансування. В багатьох країнах Європи та світу питання туризму прямо або середковано віднесені до сфери відповідальності Міністерства культури. І вважаємо за доцільне розглянути питання про делегування Міністерства культури України функцію установи відповідальної за розвиток туристичної галузі, як це було раніше, враховуючи відповідне значення культурного туризму, як одного з важливих складових розвитку економіки держави. Щиро дякую за увагу і бажаю плідної роботи.
Я вам дякую, зокрема, за те, що дотрималися регламенту. Запрошую до виступу Миколу Тунменка. І хоча тут написано засновник фонду «Рідна країна» і голова оргкомітету акції «Семи чудес України», але я думаю, що для багатьох пан Микола залишається народним депутатом. Прошу, пане Миколо. Дякую. Я, правда, не знаю, навіщо ми півгодини уряд слухали, який донищив туризм в Україні. Напевне, просто їм треба було б сісти тут, ну, бажано більшим начальникам, і послухати тих людей, які на сьогодні тягнуть на собі ідеологію, світогляд і дух України через туризм, і послухати тих людей. Тому що, якщо уряд Азарова-Януковича за 5 років побудував за бюджетні кошти 130 мільйонів на вертодром в Каневі, то цей уряд донищив залишки державної туристичної політики в Україні. А я, друзі, займаю не економічну позицію. Я вважаю, що туризм в Україні – це ідеологія, це світогляд, це наша національна ідея, бо в Донецьку, в Криму і Луганську, де 90% людей не виїжджали у Львів і в Київ, російська пропаганда за кілька місяців зробила їх нашими ворогами, тому що вони не знали, що таке Україна, і ніколи по Україні не їздили. Тому я абсолютно переконаний, що починаючи з школи, екскурсії по Україні, відвідування найкрасивіших об'єктів повинно бути не правом, а обов'язком. Це повинно бути складовою освітньої програми, і не вчителі з батьками повинні платити, щоб поїхати в наші унікальні місця, а держава повинна головою думати, що кожен українець повинен відвідати найунікальніші місця. У нас єдина країна, напевне, в світі, де поляки привозять своїх екскурсоводів і розповідають про Україну. Де московський патріархат не пускає нас і на території України розповідає про нашу історію. Я згадую, коли я приїхав в Крим, я людина, яка зробила 40 найкрасивіших фільмів про сім чудес України, а мені московська церква казала, ви там здалеку десь станьте, бо це наша екстериторіальна зона. От поки ми мовчали ті роки, от воно й стало екстериторіальна зона. І в Криму, і Донецькій, і Луганській області. Тому ще раз кажу, починаємо з ідеології. Державна гуманітарна політика – це складова української ідеї, складова українського світогляду і складова української ідеології. Після того, як ми це сформуємо, стає абсолютно очевидно, що наступний елемент – це економіка. Тоді ми стане воно на місце, тому що не треба було переконувати уряду, що 2 роки уряд думав, що зробити з туризмом. І придумав управління в складі апарату Міністерства економіки. Ну, друзі, ви не знущаєтесь з нами? Це не просто в українській ситуації повинен бути державна служба чи управління. З цього повинні починати і закінчувати урядовці, які відмахуються від туризму і туристичної ідеології. Тому туризм важливий, щоб не допустити війни. Він важливий, щоб об'єднати країну, щоб показати людям нашу унікальність. Тому я не кажу про економіку нічого, оскільки мало часу. Я ще раз кажу, що просимо владу не оголошувати роки Японії, року англійської мови. Давайте 5 років оголосимо. Рік Україні в Україні. Прошу, дайте 10 секунд завершити. Рік української мови, рік української культури, рік українського туризму і рік поваги до українців в державі, де ми живемо. Дякую. Запрошую до слова пані Ірину Сисоєнко, народного депутата України, фракція «Об'єднання "Самопоміч". Прошу підготуватися Денису Силантьєву. Шановні колеги, Україна перебуває в кризі, і саме зараз ми повинні шукати нові можливості для розбудови нашої держави. Однією з наших можливостей є медичний туризм, який добре показує себе на прикладі багатьох країн світу. Адже прибуток від лікувально-оздоровчого туризму складає сотні мільйонів доларів щорічно. І у багатьох країнах світу медичний туризм і розвиток курортів є сферами наповнення національних бюджетів.
Розвиваючи ці напрямки, саме Україна може скласти конкуренцію іншим державам. Адже ми маємо три основні пріоритети. Перше – зручне географічне розташування. Друге – висококваліфіковані кадри медичних працівників. І третє – доступну вартість медичних послуг, в тому числі набагато нижчою, ніж вартість таких послуг в інших країнах світу. І ми зобов'язані скористатися цими можливостями і стати новим центром медичного туризму в світі. Цікавим є приклад Ізраїлю. Це та країна, яка багато років перебуває у стані війни, але це не заважає їй бути лідером медичного туризму. Так само і Туреччина за останні роки стала центром медичного туризму. І цей прибуток, який одержують ці країни, визначається мільярдами доларів щороку. Але це всі шалені показники можуть мати місце бути за єдиної умови, за умови підтримки держави та уряду країн. Що відбувається в Україні? На жаль, саме медичний туризм на державному рівні жодним часом не був підтриманий в нашій державі. За результатом проведених мною в Комітеті охорони здоров'я круглих столів, присвячених саме лікувально-оздоровчого туризму, ми зрозуміли, що нам є що пропонувати іноземним пацієнтам. Поки таку готовність мають приватні медичні установи, але в той же час, змінюючи законодавство України, ми зобов'язані розвивати і державні комунальні медичні заклади. Говорячи про медичний туризм, ми і всередині країни не завжди знаємо про наші можливості, а громадяни України, які мають фінансові можливості, дуже часто їдуть шукати здоров'я за кордоном. Для прикладу, Інститут серцево-судинної хірургії імені Амосова має високу технологію аортошунтування на серці, де показник летальності лише 0,5%, тоді як в Сполучених Штатах Америки цей показник 1,5%. За цією технологією проведено більше ніж 10 тисяч операцій, і ця техніка використовується лише в 5 країнах світу, в тому числі і в Україні. Не менші досягнення демонструють фахівці України з офтальмології, реконструктивної хірургії, стоматології. Прошу завершити 30 секунд, будь ласка. Пластичної хірургії, репродуктивної хірургії, косметології. Тож Україна має стати лідером медичного туризму. Що ми повинні для цього зробити? Перше – це прийняти європейські стандарти лікування. Друге – популяризувати медичні послуги нашої держави за кордоном. Спрощувати візовий режим для пацієнтів, що їдуть на лікування саме в Україну. Для вирішення всіх цих завдань мною ініційовано... 10 секунд, будь ласка, завершуйте. Мною ініційована та створена робоча група при Комітеті охорони здоров'я саме для розвитку медичного туризму в Україні. Запрошую всіх бажаючих до сумісної роботи. Дякую за увагу. Дякую. Запрошую до виступу Дениса Силантьєва, народного депутата України, заступника голови Комітету Верховної Ради України з питань сім'ї, молодіжної політики, спорту та туризму. Підготуватися Олександру Лієву. Доброго дня, шановні друзі. Я очолюю підкомітет з розвитку фізичної культури та спорту. І сьогодні я хочу продемонструвати, як пов'язаний розвиток фізичної культури, спорту та туризму. Ну, по-перше, у всьому світі проводяться масштабні спортивні заходи, використовуються в якості каталізатора залучення інвестицій в розбудову інфраструктури, промоції територій та економічного розвитку. Простий приклад – проведення Олімпіади у 2002 році в Солт-Лейк-Сіті. Допомогло переміститися штату Юта з передостаннього місця на друге в соціально-економічному розвитку. Це стало можливим саме завдяки ефективній моделі підготовки з використання інструментів державно-приватного партнерства. Створення умов для заохочення інвестицій, ефективної промоції заходу до та після проведення Олімпійських ігор. Більшість об'єктів спортивної та туристичної інфраструктури були побудовані за кошти інвесторів, а відповідно після проведення Олімпійських ігор немає необхідності витрачати бюджетні кошти на їх утримання.
Натомість в Україні було проведено чемпіонат Європи у 2012 році. Що маємо в результаті? Багатомільярдні борги, недобудовані об'єкти та щорічні бюджетні видатки на утримання побудованої інфраструктури. По-друге, і найголовніше, сучасний стан здоров'я населення України жахливий. Ми – країна з вимираючим етносом, за оцінкою ЮНЕСКО. Розвиток санаторно-курортної, спортивної та оздоровчої інфраструктури та розбудова комплексної програми оздоровлення населення, підвищення рухової активності населення, популяризація здорового способу життя здатні запобігти демографічній катастрофі. Україна здатна не лише врятувати власне населення, а стати одним на один ряд з провідними курортами світу, такими як Швейцарія, Австрія, Ізраїль, Чехія та іншими країнами. На жаль, сьогодні в парламенті досить скептично відносяться до будь-яких ініціатив, пов'язаних із економічним та податковим стимулюванням розвитку пріоритетних секторів економіки. Але відповідний світовий досвід доводить, що іншого шляху систематичного залучення інвестицій просто не існує. На часі змінювати систему фінансування соціально-гуманітарної сфери з використанням інструментів проєктного менеджменту замість залишкового принципу. Тому вважаю за доцільне внести пропозицію до рекомендацій парламентських слухань щодо прискорення розгляду парламентом законопроекту 3597 про Державний фонд гуманітарного розвитку України, зареєстрованого у Верховній Раді України, положення якого саме передбачають формування певного фонду коштів за рахунок надходжень від соціально шкідливого бізнесу та спрямування цих коштів на фінансування проєктів в сферах культури, освіти та науки, фізичного виховання та спорту. Прошу 30 секунд, завершуйте, будь ласка. Охорони здоров'я та соціального захисту громадян, захисту інтересів дітей та молоді, забезпечення прав національних меншин, захисту прав осіб з особливими потребами, а також у сфері туризму. Цей успіх доводить Велика Британія та інші країни Європи та світу. І я вважаю, що не потрібно винаходити власний велосипед, якщо в світі вже сформовані та відпрацьовані ефективні інструменти. Треба просто брати і використовувати Спасибі вам. Запрошую до виступу Олександра Алієва, голову управління Асоціації індустрії гостинності України, радника міністра аграрної політики та продовольства України. Підготувається Олександру Мазурчуку. Один мільйон людей працює в індустрії гостинності України. Наприклад, шахтарів в Україні майже 300 тисяч. При цьому центральна влада країни не вважає туристичну галузь пріоритетною. До речі, 17 областей України, коли писали свої стратегії розвитку, визначили туризм як пріоритет цих областей. Центральна влада цього не чує. Разом з тим нам кажуть, що зараз війна. Який може бути туризм під час війни? Саме під час війни неможливо допускати марнотратство. А відношення до туристичної галузі – це не що інше, як зараз марнотратство. Саме під час війни цей інструмент можна використовувати для європейської інтеграції, бо туристична галузь, як ніяка інша, вже готова демонструвати управління таке, як і в Європі. Не охорона здоров'я, не вугільна промисловість, не готові до європейської інтеграції, так як готова туристична галузь. Але це ніхто не координує. Саме зараз вже можна використовувати туристичну галузь як інструмент зовнішньої політики. Бо до нас зараз надзвичайна увага, до нашої країни. Але нам треба викликати до себе не жаль, а зацікавленість. Вже зараз можна провести Дні України в кожній європейській столиці. Для цього, і це не тільки в Голландії, де зараз відбувається референдум, а в кожній європейській столиці. Для цього не потрібні гроші великі. Це можна зробити за допомогою наших дипломатичних установ. Це можна зробити за допомогою тих же самих бізнес-компаній, які займаються цим туризмом. У нас є розроблена концепція, в якій це все послідовно описано, які кроки зараз можна вже зробити. Саме під час війни, зараз, вже, треба використовувати туризм як інструмент об'єднання країни. Так, дійсно, 70% українців ніколи не виїжджали за межі своєї області. Так, ми втратили Крим, мій рідний Крим, де дійсно за 20 років незалежності 70% кримчан ніколи не були на території
України, материкової України. І це стало передумовою для афюри Путіна, яку він там вчинив. Все це можна зробити, і послідовний план написан, він є. Писали його разом з різними асоціаціями. Та багато в кого є подібні плани, хто сидить в цьому залі. Але і ці плани не потребують великих грошей, до речі. Але це повинен хтось координувати. І не Міністерство культури об'єднувати, і не Міністерство економіки. Нам потрібно мати Міністерство туризму, яке потрібно створювати саме зараз, під час війни. Щоб вони знали, всі знали, що наша країна налаштована на розвиток туризму. Нам потрібен цей центральний орган влади. І сподіваємося, що влада нас почує. Я передаю нашу концепцію в профільний комітет, сподіваюся, що її долучать до моєї доповіді. І тут є послідовний план. Дякую. Дякую вам. Запрошую до виступу Олександра Мазурчука, віце-президента Всеукраїнської громадської організації «Клуб мерів», підготуватися Ігорю Голубасі. Шановні друзі, те, що Україна має великий туристичний потенціал, не є ні для кого секретом. На жаль, ми не бачимо конкретних реальних кроків з боку держави на підтримку туризму в Україні. Можливо, ці слухання покращать ситуацію в Україні. Працюючи 10 років міським головою в Кам'янці-Подільському, я визначив туризм як пріоритет номер один в розвитку міста ще в 1998 році. І тоді було теж дуже багато скептиків. Але сьогодні ми можемо сказати, що прийнявши програму розвитку туризму на 10 років, ми її повністю виконали, і туристичний центр в Кам'янці-Подільському відбувся. З досвіду знаю, що невеликі вливання коштів в туристичну галузь завжди повертаються сторицею. Колись ми створили маленький археологічний відділ музеї, потративши на нього 36 тисяч, а він приніс уже більше мільйона гривень і далі продовжує приносити кошти. І так кожен експозиційний об'єкт. Встановлення туристичного центру нам допомагала тоді Державна туристична адміністрація, яку очолював Цибух, допомагала нам асоціація туроператорів, яку очолював Голубаха Ігор Анатолійович. І було б, напевно, правильно, щоб в Україні був центральний орган виконавчої влади в галузі туризму. Але я реаліст і розумію, що сьогодні в тих реаліях зробити це буде неможливо. Але тому я хочу запропонувати кілька абсолютно конкретних пропозицій і прошу внести їх в рекомендації наших слухань. Перше – це створити національну туристичну організацію, яка була б працювала на принципі самоокупності, коли б увійшли туристичні асоціації, роботодавці бізнесу, туристичної галузі і представники органів місцевого самоврядування, яка могла б виконувати головні регуляторні функції на цьому ринку, такі як видавати, наприклад, присвоєння категорії готелям і інші. Міністерство фінансів виділити Державній службі статистики 3 мільйони гривень на проведення досліджень і створення всіх необхідних індикаторів підрахунку туристів в Україні, яких сьогодні немає, так званий синтетичний рахунок туризму. І їх погодити з європейськими для того, щоб вони були такі, як в інших країнах. Мінфіну встановити в змінах до бюджетного кодексу, що туристичний збір є цільовим на розвиток тих територій, де він зібраний. Мінрегіонбуду при фінансуванні з Фонду регіонального розвитку визначати як пріоритетні об'єкти туристичної інфраструктури. І наостанок. Сьогодні органи місцевого самоврядування є головним локомотивом розвитку вітчизняного туризму. Держава зобов'язана допомагати їм хоча б фінансуванням на реставрацію пам'яток державного значення, на ремонт доріг загальнодержавного значення, інформаційна підтримка в державних засобах масової інформації. Саме головне – об'єднати зусилля місцевого самоврядування, туристичних організацій, бізнесу. Якщо нам це вдасться, то все вийде. Дякую організаторам слухань за цікаве обговорення і дякую за увагу. Дякую вам. Запрошую до виступу Ігоря Голубаху, голову Всеукраїнської асоціації туристичних операторів, президента туристичної компанії «Гамалія». Підготуватися Ігорю Іваненко. Я не політик, тому не буду емоційним. Те, на чому я зараз буду акцентувати свою увагу, прошу не відносити до присутніх в залі. Влада повинна визнати свою байдужість до питань розвитку туризму в Україні на протязі останніх років. Головна системна помилка у відношенні до галузі – це відмова від процесів та важелі впливу на створення туристичної інфраструктури, фаховий розвиток регіонів, захист прав споживача туристичного продукту. Чиновники не розуміють логіки успішних бізнес-проєктів, можливо, тому, слухаючи поради, їх не чують. Країна взяла курс на проведення реформ. Без цього неможливо рухатись європейським вектором.
Тому вже прийшов час, коли реформування економіки пора переводити з площини політичних обіцянок та презентацій в реалії. Але необхідно пам'ятати, що кількість країн, яким це вдалося, є більшою меншою в порівнянні з тим кількістю країн, в яких не вдалося зробити регуляційні зміни і реформи. На жаль, більшість реформаторських спроб чиновників не змінюють систему, а лише вбудовуються в діючі схеми або все спрощують. Неможливо проводити зміни та реформи в галузі без розуміння взаємодій, що відбувається між учасниками бізнес-процесів. Не потрібно називати реформою спрощення, а фактично знищення професійних зв'язків. Як приклад, відміна турагентських ліцензій, яка посилила тінізацію галузі, знизила професіоналізм учасників ринку, зменшила доходи до бюджетів та привабливість регіонів. Туризм в умовах докорінного реформування економіки не повинен залишитися другорядним хобі того чи іншого регіону, а має бути повноправною галуззю економіки, яка сприяє розвитку території. Туризм може прискорити структурні зміни економіки країни. Модель державно-приватного партнерства в туризмі повинна стати рушієм процесів підйому економіки регіонів. Яскравих прикладів достатньо. Ті ж Львів і Кам'янець-Подільський. Започатковуються ці процеси в Одесі. На жаль, Київ відстає. Звертаюсь до бізнесменів, всіх бізнесменів країни. Друзі, зрозумійте, системний розвиток туризму країни здатний підвищити капіталізацію переважної більшості ваших компаній, практично всіх галузей економіки. Вам буде не тільки комфортно жити і працювати в туристично розвинутій країні, але й фінансово вигідно. Тому ми розраховуємо на ваше розуміння і підтримку наших ініціатив по фаховим підходам до розвитку туристичної індустрії. Вони прості та розуміли всім. Це законодавче забезпечення розвитку туристичної індустрії. Друге – підвищення статусу центрального органу влади з питань туризму та курортів. Третє – створення нової Національної ради з питань туризму та курортів при президенті України, як органа, який зможе координувати зусилля всіх галузей влади. Для підсилення уваги до цих пропозицій мною на офіційному інтернет-порталі президента України зареєстрована електронна петиція. Її номер 22021591. Долучайтеся. Прошу завершити 10 секунд. Підписуйте, тому що залишилося дуже мало часу до її закінчення. І останнє. Туризм дає шанс зробити державі більш привабливою. Прошу завершити 20 секунд. Туризм дає шанс зробити державу більш привабливішою та крутішою, та при вмілому керівництві за декілька років може збільшити і змінити обличчя країни, значно підвищити стандартне життя. Дякую за увагу. Дякую вам. Запрошую до виступу Ігоря Іваненка, директора департаменту заповідної справи Міністерства екології та природних ресурсів. Підготуватися Наталії Соболевій. Шановний головуючий, шановні учасники парламентських слухань. Світова і національна практика свідчить про те, що туристична галузь тісно пов'язана з природоохоронними територіями. Більшість туристичних маршрутів в Україні містять у своєму складі той чи інший природно-заповідний об'єкт. Наприклад, це і найвища гора в Україні Говерла, це і долина Нарцисів, і Шацькі озера, і озеро Синевір в Карпатському регіоні, Дністровський каньйон, і унікальні печери на Поділлі, Святі Гори, Асканія-Нова, Бузький гард в степовій частині України. Об'єкти природно-заповідного фонду є перлинами України, завдяки яким і створюються туристичні продукти. Це ті унікальні місця, які хочуть відвідати не тільки українці, але й гості нашої країни. Світова мережа природоохоронних територій охоплює більше 2 мільярдів гектарів. І це становить близько 15% від поверхні суші на планеті. А крім того, Європейський Союз має таку мережу, як Натура-2000, яка охоплює 21% від їх площі території. Зокрема, у Фінляндії 35 національних парків і 10 інших природоохоронних територій отримують дохід близько 70 мільйонів євро за рахунок туристів. І причому вкладення 1 євро повертає 20 євро від вкладених коштів. Франція оцінила, що прибуток від мережі Натура-2000 за рік складає 42 євро на гектар, або в 7 разів більше, ніж витрати. Тобто тут є економіка.
Природно-заповідний фонд України складає 8184 території і об'єкти 11 різноманітних категорій. Загальна площа складає близько 4 мільйонів гектарів в межах території суші України і 400 тисяч гектарів в межах акваторії Чорного моря. Але відношення фактичної площі природно-заповідного фонду до площі держави залишається одним з найменших в Європі – це 6,3%. Міністерство охорони навколишньої екології і природних ресурсів завершує створення мережі природоохоронних територій міжнародного значення. До цих об'єктів відносяться і біосферні резервати програми ЮНЕСКО «Людина і біосфера», об'єкти природної спадщини ЮНЕСКО, ви знаєте, це об'єкт Букові, праліси Карпат і давні ліси Німеччини, і інші об'єкти міжнародного значення. В біосферних заповідних національних парках України уже створено 150 екологічних стежок протяжністю 1300 кілометрів, 44 екологоінформаційні стенди, 36 музеїв природи тощо. І враховуючи зазначене, ми пропонуємо визнати природоохоронні території важливими туристичними дестинаціями і забезпечити їх розвиток до середньоєвропейського рівня. Створити спільну платформу для співпраці туристичних і природоохоронних організацій, а також розробити план заходів щодо посилення розвитку. Прошу, 30 секунд завершуйте, будь ласка. І лозунгом цього може бути такий – відкрити Україну для українців. Дякую. Дякую вам. Запрошую до виступу Наталію Соболеву, генерального директора ТОВ «Арктур», місто Київ, підготуватися Марині Леор-Маренко. Доброго дня. Тема виступу – взаємодія державних структур, професійних об'єднань та бізнесу для забезпечення сталого розвитку в'їзного туризму в Україні. Проблеми. Немає визначення та законодавчого забезпечення діяльності деяких видів туризму, таких як діловий туризм, конгресний туризм тощо, які взагалі не прописані у законі про туризм. Немає послідовного та повного аналізу потенційно привабливих для України ринків в'їзного, відпочиткового, ділового, конгресного, медичного та інших видів туризму, що заважає своєчасному створенню відповідних умов для заходження цих ринків в Україну. Немає цілеспрямованої державної політики щодо розвитку туристичної інфраструктури регіонів України, що заважає розвитку різних напрямків в'їзного туризму в даних регіонах та, відповідно, притоку інвестицій у регіони. Нема послідовної та цілеспрямованої маркетингової політики держави щодо розвитку усіх видів в'їзного туризму в Україну, що не дозволяє Україні зайняти достойне місце серед туристичних держав світу і приводить до занепаду галузі, скороченню робочих місць, компаніях, суб'єктах інфраструктури в'їзного туризму. Пропозиції. Створити чітку схему взаємодії державних органів з професійними об'єднаннями у галузі туризму, науковими та навчальними закладами, а саме – професійні об'єднання проводять широкий моніторинг потреб свого сегменту інфраструктури та суб'єктів галузі. За участю відповідних навчальних та наукових закладів формують виважені та обґрунтовані пропозиції. Якщо ці пропозиції стосуються законодавчих питань галузі, вони передаються до експертної ради при профільному комітеті Верховної Ради і після вивчення передаються на розгляд профільного комітету. Якщо пропозиції стосуються прикладних питань розвитку туристичної інфраструктури, візових питань тощо, то вони передаються на розгляд створеної при уряді координаційної ради. При такому підході бізнес та його професійні об'єднання, по-перше, саме визначають найважливіші питання для розвитку галузі, а по-друге, мають чітке розуміння щодо кроків, необхідних для вирішення цих питань. Дякую. Дякую вам. Запрошую до виступу Марину Леор Маренко, голову робочої групи з питань готельного бізнесу та туризму Американської торговельної палати в Україні. Підготуватися Олексію Євченку. Добрий день, шановні колеги. Питання, яке буду підбанти, дуже важливе для всіх готельєрів України. Це ставка ПДВ. Відповідно до угоди між асоціацією між Україною та Євросоюзом, яка була синхронно ратифікована 16 вересня 2014 року, тобто вже 2,5 роки тому назад, ми адаптуємо наше законодавство до європейського. І саме там зазначено, що ставки ПДВ мають бути розглянуті, а в тому числі знижені для готелів та ресторанів. Я думаю, що це новина для багатьох, тому що це питання ігнорується Міністерством фінансів, ми піднімаємо його вже давно, але нам завжди кажуть, це не наразі. Чому не наразі?
Ми маємо розвивати туризм, маємо розвивати готелі, тому що без готелів, на жаль, ні туристичні парки, ні приморські території не мають можливості приймати гостей. 25 країн із 28 в Європі мають знижену ставку ПДВ. Для таких країн, як Іспанія, Італія та Ірландія, це взагалі було показником виходу з кризи, коли вони знизили свою ставку ПДВ. Якщо проаналізувати топ країн світових за прийняттям міжнародних туристів, то номер один – це Франція. 83,7 мільйонів туристів минулого року відвідала цю країну. Ставка ПДВ у них 20%, як у нас, знижена для готелів та ресторанів – 10%. Те ж саме ситуація ми бачимо в Іспанії, яка номер 3 у світі, у Італії, яка номер 5 у світі, у всіх вони ставка ПДВ 10. У Італії взагалі нормовна ставка ПДВ 22%. Є такі країни, як, наприклад, Люксембург, де взагалі ця ставка 3%. Да, там мало туристів, всього лиш мільйон, але вони мають боротися за кожного з них. Багато раз піднімалося сьогодні питання про Нідерланди, де зараз проходять референдум. Так от, у них ставка ПДВ 6%. Це одна з найнижчих у Європі, як і у Бельгії. Але знормована 21%. Тому наша пропозиція дуже проста. Це зміни до податкового кодексу України з метою застосування пільгової ставки ПДВ для послуг готелів, засобів розміщення та ресторанів як мінімум на рівні 5-9%. Зниження ставки ПДВ для нашої індустрії – це в першу чергу інвестиції та інвестиційна привабливість. Ми маємо розуміти, що туристи, які сюди приїжджають, вони платять втричі більшу ставку ПДВ, ніж у наших європейських колег. Зниження ставки приведе також, за всіми оцінками, приводить не тільки до підвищення інвестицій, але й до підвищення державного бюджету. Тому я хочу сказати, щоб ми всі розуміли і мали чіткі уявлення, що кожен турист – це потенційний інвестор. Як готельєр я можу сказати, що 90% київських туристів – це бізнесмени. Тому зниження ставки ПДВ дасть гарний поштовх до інвестицій. Бажаю всім гарного засідання. Дякую. Запрошую до слова Олексія Євченка, радника з туризму міністра економічного розвитку та торгівлі України, підготуватися Світлані Подлєсній. Добрий день. Меня зовут Олексій Євченко. Я являюсь советником по туризму міністра економічного розвитку і торгівлі з мая 2015 года, а также являюсь одним из участников той инициативной группы, которая за последние два года прошла очень тяжелый путь от практически полного забвения туризма в нашем государстве до организации первых за последние 14 лет парламентских слушаний здесь, в Верховной Раде. Для меня это исторический момент, и я хотел бы его использовать для того, чтобы кардинально изменить отношение нашего государства к туризму. Почему именно туризм может стать той движущей силой, которая может преобразить Украину? Потому что это опыт тех мировых стран, которые на сегодняшний день самые успешные. США, Англия, Франция, Италия. Список этот бесконечен. Туризм – это ресурс, который дает толчок не к развитию отдельно взятой отрасли. Он дает толчок к развитию тех отраслей, которые на сегодняшний день находятся в состоянии только первичного развития в том числе. Это огромная социокультурная сфера, которая познакомит нас с нашим прошлым, которая дает лучшее понимание о нашем настоящем и которая позволяет нам лучше понимать наше будущее. Туризм не подпадает ни под какие международные санкции, как продукция ВВП, металлургии или сельского хозяйства. Это отрасль, которая в первую очередь делает богаче местное население, наш народ. Это валюта, которая остается здесь, в стране. Это отрасль, которая позволяет развивать сегменты малого и среднего бизнеса в Украине. Все это – создание модели независимой экономики Украины, развитие малого и среднего бизнеса, увеличение валютных поступлений в страну является национальными приоритетами развития экономики Украины в 2016 году. Почему же тогда нам приходится прилагать такие усилия, чтобы убедить первых лиц государства в том, что нам необходимо развивать туризм? Мы только что слышали хороший пример того, как необходимо промотировать туризм в собственном государстве. Мы хотим, чтобы премьер-министр и президент, которых, к сожалению, сегодня здесь нет, также говорили об Украине, также говорили о развитии украинского туризма. Тогда, возможно, вот те
шаги, о которых мы здесь говорим, будут происходить благодаря, а не вопреки. Я предлагаю 4 конкретных шага. Первое. Вынести стратегию развития туризма до 2020 года на ближайшее заседание Национальной рады реформ. Второе. Принять отдельное постановление Кабинета министров о создании целевой программы развития туризма с указанием конкретных объемов и источников бюджетного финансирования. Третье. Министерству финансов совместно с Министерством экономики внедрить новую методику учета экономического эффекта от туризма в Украине. И четвертое. Министерству экономического развития и торговли разработать законопроект о саморегулирующихся... Прошу 30 секунд завершити, будь ласка. Бюджета України. І все це должно бути зроблено не пізніше 1 июня 2016 року. Дякую за внимание. Слава Україні! Дякую. Я попрошу вибачення пані Світлани. Підійшов до нас почесний консул Республіки Албанія в Україні, який є далі в списку, але він мусив відбути у справах, тому я думаю, що ми погодимося і дамо слово нашому закордонному гостю. Прошу, пане Омаре. Спасибо огромное. Уважаемый спикер, уважаемые присутствующие, прежде всего хотел бы я поблагодарить организаторов за приглашение на парламентское слушание, а также выразить уверенность, что идеи, высказанные сегодня, будут способствовать формированию новых взглядов на развитие украинского туризма. Эта тема заслуживает особого внимания, так как является одним из стратегических направлений развития сотрудничества Украины с другими странами, развитие которого будет способствовать формированию позитивного международного имиджа страны. Будучи почетным консулом Албании, я хотел бы обмениваться своими мыслями по поводу развития украинского туризма на примере туристической отрасли Республики Албания. Изначально хотел бы я сказать, что дипломатические отношения наших стран начинаются с 1993 года, с момента признания Албании независимости Украины. Албания является членом НАТО, а Албания является 9 года, Албания в 2014 году стала кандидатом Евросоюза. И в 2011 году Албания в одностороннем порядке сняла визу для граждан Украины. Визу. И, к сожалению, на сегодняшний день, несмотря на старания всех ведомств, пока нам не удается, имеется в виду Украину, не удается снимать для албанцев, 3 миллионов албанцев, визу для нашей страны. Албания – это небольшая страна на Балканском острове, полуострове, тем не менее, она является стратегически важной страной региона. Здесь находится самый большой порт Балкан-Дурес. Через страну проходят важнейшие автомагистрали, которые соединяют север и юг Европы, что упрощает доставку грузов, перемещение граждан, также туристов. В стране разработана государственная программа поддержки туристических проектов. Албания, имеющая выход в двум морям, располагает не только так называемый пляжный и летний отдых, а также горный активный отдых, горный отдых, так как Албания территория 70% занимает горы. Страна богата историческими и культурными памятками. И все это дает возможности Албании привлечь туристов со всего мира. 3-миллионное население Албании в прошлом году, в 2015 году, привлек к себе 3,5 миллиона туристов из-за рубежа. Таким образом, туризм в Албании развивается путем европейского измерения, применяя лучшие аспекты построения системы и проводя свои законодательства в соответствии с высокими европейскими нормами. Именно благодаря такой политике страна получает статус кандидата члена Евросоюза в скором времени. Таким образом, Албания может послужить очень ярким и наглядным примером для Украины в развитии сектора туризма. Ведь Албания сделала ставку на туризм, создали необходимую нормативную базу для развития отрасли и привлечения инвестиций, продвигают страну на международной арене. Поэтому я призываю украинские ответственные ведомости ускорить отмену визы для дружеских стран, в том числе для Албании, приступить к активному развитию туристического сектора, сделать ее более открытой и комфортной для туристов. Спасибо вам. І тепер запрошую до...